Здається, Росії так і не вдалося залишити на столі переговорів своє бачення припинення війни в Україні. Ну, ось це зі скороченням української армії, розмороженням російських активів і гарантіями, що Україна не буде на них нападати. Україна з партнерами активно працюють над тим, щоб новий план дій був як мінімум адекватним. Ну серйозно, невже тут є сумніви у тому, кому саме потрібні гарантії безпеки? До остаточного рішення ще далеко, а якщо воно приведе до того, що росіянам таки доведеться змінити свій спосіб життя, наприклад, на демократичний. Демократична Росія майбутнього. Звучить фантастично. Якщо поточний переговорний процес завершиться отриманням Москвою винагороди за свою агресію, то це навіть не наукова фантастика. Єдиний примарний шанс, за якого Росія могла б почати рух до демократії – створення світовою спільнотою умов для її повної і безумовної поразки, її подальшого колективного покаяння, покарання військових злочинців і виплати репарацій. Ну а це вже навіть не фантастика, а казка на ніч. Оскільки в історії іноді трапляються відверто фантастичні речі, чом би і не пофантазувати з цього приводу, адже наші західні партнери так люблять фантазії про демократизацію Росії. Чи це те, чого варто прагнути і від чого усім стане краще? Пояснюємо. Це відео є одним з епізодів того, якою може бути Росія у 2032-му, через 10 років після початку Великої війни. Якщо ви теж любите порозмірковувати про майбутнє, то ця наша розповідь для вас. Сагайдачний Security Center, що переймається питаннями безпеки та оборони в Україні та за її межами, зробив велике дослідження про кілька можливих сценаріїв майбутнього розвитку Росії. Куди Росія буде рухатись, залежить і від того, що відбуватиметься всередині неї, так і від дій Заходу. Сьогодні поговоримо про майбутню демократизацію Росії. Об'єктивно, це не найгірше, що може статися з нашим неврівноваженим сусідом. Але занадто зачаровуватись цією ідеєю теж не варто, бо і тут є певні підводні камені. Уявити Росію як демократію зараз доволі складно. Її культурні корені сягають татаро-монгольської орди, а потім вона переходила з рук царів до рук генеральних секретарів і авторитарних президентів, чи краще сказати, президента. До 1861-го майже 50% росіян були рабами без жодних громадянських прав, а в період 1921-53 років до 100%. Тож Росія практично ніколи не мала не тільки справжньої парламентської демократії, але й сформованого громадянського суспільства. А лише воно може бути основою формування сталих демократичних інституцій. Та багато хто все одно впевнений, що саме демократична Росія – основа тривалого миру в Європі. Але ж до тієї демократії ще треба якось прийти. Уявімо, що напруга в Росії зростає до максимуму. Західні санкції ще більше розширюються і сильніше тиснуть на російську економіку, що і зараз уже перебуває не в найкращому стані. Українські удари по нафтопереробних заводах і стратегічній військовій інфраструктурі тривають. Росія поволі занурюється у стан, у якому СРСР перебував перед розпадом. Дефіцит товарів, виражена соціальна нерівність, нестача економічних можливостей, посилена пропаганда, а ще ослаблений центр влади через деградацію старих політичних еліт і прагнення нових переглянути, так би мовити, контракт із владою. Ніхто не задоволений тим, до чого веде війна з Україною, яку заявляли як переможну військову операцію. Усі мають претензії до всіх. І тут взагалі немає значення, чи в цей момент при владі Путін, чи його альтер-его у вигляді Медведєва або ще когось. Перед Росією роздоріжжя й камінь, на якому кілька вказівників. Щось подібне до «направо підеш, революцію почнеш». Стежки всього 4. Усі вони так або інакше ведуть до демократичної трансформації Росії. Але на кожній із них чекають свої виклики і приховані небезпеки. Пройдемося кожною стежкою та подивимось, де опинимось. Перший шлях Росії до демократизації – це революція. Для того, щоб високий рівень економічних труднощів і політичних репресій у Росії довів до цього вибуху,
розвитку, потрібно об'єднання невдоволених груп, а ще міжнародна підтримка. Є шанс, що революція може відбутися без значного кровопролиття. Це якщо правоохоронні органи та силові структури будуть також не в захваті від того загального занепаду, який спричинила тривала ізоляція. Найімовірніше, якщо суспільне невдоволення таки виникне, воно буде сигналом для еліт спробувати очолити зростаючі протести. І це навряд чи дасть поштовх росіянам до масового повстання. Деякі з тих, хто називає себе російською опозицією, можуть повернутися зі свого вигнання на внутрішню політичну арену. Однак вони будуть просто видимими символами змін, а не ключовими фігурами для трансформації Росії в демократію. Вони можуть не мати значного впливу, адже в самій Росії їх мало хто підтримає. Хтось про них уже забув, хтось, що називається, поза політикою, а хтось уже просто ні в що не вірить. Але все-таки опозиція може використати свої міжнародні зв'язки для того, щоб революційні зусилля підтримали зовні. Ну і цим забезпечить собі місця в будь-яких майбутніх керівних структурах. Тут успіх в основному залежить від того, чи всі ці російські опозиційні сили можуть об'єднатися між собою, довіряти одна одній, придумати щось, щоб таки отримати суспільну підтримку і ресурси. Ну і також від неспроможності Кремля утримати контроль. Можна розглянути і такий варіант, за якого в Росії з'являється новий харизматичний лідер, або може лідери, і він очолить цю революцію. Тут теж важать багато чинників. Чи матиме він доступ до інформаційних каналів, щоб мобілізувати маси на протест? Чи об'єднає розрізнені еліти, що мають свої інтереси? І взагалі, чи попаде в цілі з баченням майбутнього Росії, що відгукнеться більшості? Ну і на додачу є ризик, що його можуть просто вбити спецслужби. Усі ті представники російської опозиції, чиї імена ми вже знаємо, якраз не змогли уникнути останнього пункту із цього списку. Виходить, що на цьому шляху дуже багато але і якщо. Ніби треба зібрати дуже багато частинок пазлу, щоб ця картина таки склалась і мала сенс. Але справа в тому, що зараз у Росії немає демократичних традицій. Еліти поділені за етнічними, культурними і релігійними ознаками. А головне, немає іншої привабливої та загальноприйнятної ідеї, яка б змінила ідею так званої «великої держави». Тож домовитися про ліберально-демократичний шлях розвитку країни буде надзвичайно важко. І якщо не буде чіткої ціннісної основи революції, може повторитися сценарій 1917 року, коли замість царського режиму постав комуністичний тоталітаризм, що знову закріпив централізовану авторитарну владу. Ще один шлях Росії до демократизації пролягає через справжню федералізацію. Якщо усі незадоволені і важко переносять економічний занепад, російські регіональні еліти і населення можуть запросити більше економічної та політичної автономії. Бо поки центральна влада зосереджена на собі, вона не відчуває регіональних проблем і, відповідно, не може їх нормально залагодити. А без повноважень і місцева влада на це не здатна. Так зване «Кремль, почуй Татарстан». Сьогодні більшість національних республік Росії дотаційні, зокрема Бурятія, Інгушетія, Тива, Дагестан, Чечня. Частка грошей із федерального бюджету в їхніх доходах становить від 60 до 90%. Ці регіони бідні, але у той же час вони мають промисловість, корисні копалини або енергоресурси, якими розпоряджається центр. Республіки не впливають на розподіл податкових надходжень і не беруть участі у формуванні інвестиційної політики. Через війну з Україною Москві доводиться забирати з регіонів ще більше коштів. 2021 року дотації сягали 1 трильйон рублів, а у 2024-му вони сягнули 700 мільярдів. Якщо говорити просто, майже усі національні республіки живуть гірше, ніж центральні регіони Росії. Але гроші в цьому контексті не єдина проблема. Адже ми добре знаємо, що таке російська багатокультурність. Те, що національні республіки майже не мають етнокультурної автономії. Це стосується мови і символіки, освіти і політичного представництва. Іноді збереження ідентичності можливе лише за умови, що це розвага, фестивалі, костюми, фольклор. Ну і місцева влада не представляє своє населення. Часто це люди, яких призначають згори, і вони ніяк не пов'язані з населенням. Такі собі керівники-чужинці, а роль парламентів обмежується дублюванням федеральних законів.
Кремль сприймає регіони як ресурс. Один з показників – мобілізація. У Туві, Бурятії, Саха, Дагестані частка мобілізованих на 1000 населення була вищою, ніж у великих містах центральної Росії. У деяких селах повістки отримали всі чоловіки призовного віку, і з багатодітними включно. Тож уявити, як напруга через усе це зростає до максимуму, не так уже й важко. Щоб кожен регіон зміг сам розпоряджатися своїми ресурсами і мав право ухвалювати самостійні рішення, треба децентралізувати управління. Це посилить регіональні еліти, що керуватимуть місцевими економічними кластерами та ресурсами. Набувши ваги, вони зможуть виступати як впливові політичні дієві особи, а саме спрямовувати політику як на регіональну, так і на центральному рівнях. Якщо між центром і периферією запанують більш збалансовані відносини, на горизонті з'явиться і демократизація. У теорії це виглядає непогано, і децентралізація справді розширить вплив різних сил на процес ухвалення рішень. Тобто вся держава елементарно не буде зосереджена в одних руках. Але це не гарантує появи реальної демократії, бо нові регіональні центри впливу можуть ідеологічно коливатися від ліберальної до неліберальної демократії, або взагалі до регіонального авторитаризму. Яскравий наявний приклад – це Чечня під керівництвом Кадирова. Так, вона має більше повноважень, ніж інші, але явно не планує руху в бік демократії і так само не хоче під когось підлаштовуватись. У такому разі, маючи різні підходи і різні цінності, ці сили навряд чи знайдуть спільну мову одне з одним. Є великий ризик того, що вони зійдуться в протистоянні та боротимуться за вплив і владу. Позитивних змін у Росії тоді точно не наступить. Більш авторитарні групи з підтримкою на місцях матимуть стратегічну перевагу над ліберальними силами, що навпаки можуть бути розпорошеними, ослабленими внутрішніми суперечками і не дуже популярними у суспільстві. Без альтернативи ідеї так званої «Великої Росії» дуже мало шансів на будь-які позитивні зміни, адже ця ідея все-таки може втратити актуальність, правда? Наприклад, питання величі буде не на часі у світлі інших глобальних викликів. Зміна клімату, нова пандемія, технологічна конкуренція, ініціативи з контролю штучного інтелекту, плюс економічна криза, що ніде не подінеться. І росіянам доведеться все це якось долати. Завоювання сусідів і бажання довести свою значущість відійдуть на другий план. І от, попри багаторічну тотальну пропаганду, імперські амбіції держави зустрічають слабкий, принаймні спочатку, потік невдоволення. Російське суспільство змушене переосмислювати себе та своє місце у 21 столітті. Бо якщо вони не імперія, і не СРСР, і не славетні збирачі земель, то хто? І з цим запитанням і пошуком відповіді приходить усвідомлення того, що та жорстка націоналістична риторика, яка домінувала десятиліттями, уже давно не відповідає реальності сучасного світу, що швидко змінюється. Росіяни ніби оговтуються після довгого тривожного сну і намагаються згадати, як опинилися у цій точці. Вони згадують, щось подібне з ними вже було, зокрема десталінізація, тепер під сумнівом культ іншої особи – Путіна. На початку 2030-х цей слабкий потік невдоволення і переосмислення поступово збільшується до відкритої дискусії про майбутнє Росії, а з нею вже й перші кроки до ліберально-демократичних реформ. До повної демократизації Росії досі далеко, до того ж багато хто буде чинити цьому опір. Однак навіть натяки на зміни можуть свідчити про те, що російське суспільство готове відійти від минулого та рухатись до більш інклюзивної і сучасної політичної ідентичності. Процес буде повільним, нерівномірним, складним, але з часом фундамент більш ліберального майбутнього Росії таки може бути закладений. Звісно, звучить це все малоймовірно і трохи наївно. Бо якби росіяни дійсно могли еволюціонувати настільки, щоб аналізувати власне минуле і хотіти кращого майбутнього, вони, мабуть, уже б це зробили, або принаймні почали. Та поки ознак цього не видно. Так само малоймовірний зараз і наступний варіант – демократизація через розпад Російської Федерації на менші незалежні держави. Якби це сталося, то вони могли б рухатись в бік демократії кожна окремо, але через глибоку вкорінену автократію, системне придушення громадянського суспільства, пропаганду та відсутність реального запиту на демократію швидких змін очікувати не варто.
Якщо цей процес якимось дивом і почнеться, він і на початку 2030-х, мабуть, залишатиметься на початковому етапі. У концепт демократичної Росії навряд чи вписується та військова система, що є зараз. Тож знадобиться повне переформатування російських збройних сил, демонтаж вертикалі вищого військового керівництва та інші зміни, а також розслідування та покарання за воєнні злочини, вчинені під час війни проти України, як і за інші минулі чи потенційні порушення міжнародного права. І це не лише, щоб суто з моральної точки зору показати, хто тут поганий. Треба буде усунути найбільш скомпрометованих військових та почати змінювати військову культуру загалом. Звісно, військові еліти та силові структури, що виконували всі бажання режиму, чинитимуть колосальний опір. Але цілком можливо, що не всі. Реалістично припустити появу в самій структурі російських збройних сил груп, що протистоятимуть консервативній реакції і будуть виступати за реформування та оновлення армії на демократичних засадах. Якщо все втілити, Збройні сили РФ перейдуть до більш професійної армії, частково скорочуючи строкову службу. Подібний демократичний перехід пройшла Німеччина 1918 і 1945 років, Східна Німеччина 1990-го, Південна Корея 1953-го і Росія 1991-го. Частину приватних військових компаній розпустять, а інші реформують під жорстким парламентським контролем та в межах чіткої законодавчої бази. Військові витрати зменшаться, але якщо Росія залишиться у своїх кордонах, цей показник поступово стабілізується на рівні близько 2,5–3% ВВП. Щоб Росію прийняли назад у міжнародну спільноту, їй доведеться погодитись на всі ці скорочення і реформи. Ядерний арсенал теж зменшиться. Хоч ядерні сили й залишатимуться пріоритетом, Росії треба буде ліквідувати певні категорії ракет середньої дальності, що становлять загрозу для Європи. Але, звісно, повністю від ядерного статусу вона не відмовиться. Як варіант, Росія погодиться зберігати скорочений ядерний арсенал та суттєво зменшить свої наступальні стратегічні можливості та сухопутні війська. Військова доктрина загалом зміниться від агресивного до мінімально достатнього рівня стримування. Та знову ж таки, усе це відбуватиметься поступово, якщо взагалі почнеться. В авіації багато старих літаків спишуть, а ті, що залишаться, проходитимуть суворі інспекції. Росіянам доведеться ліквідувати й деякі системи подвійного призначення, зокрема гіперзвукові ракети «Кинджал» та окремі типи крилатих ракет. Скорочення стосуватимуться й інших розробок. Західні партнери зі свого боку супроводжуватимуть свої вимоги фінансовою допомогою та гарантіями безпеки. Замість утримання надмірно великих і погано оснащених підрозділів, оновлена російська армія зосередиться на менших, але краще підготовлених силах із сучасними військовими технологіями. Війська розподілятимуть відповідно до реальних оборонних потреб, а не геополітичних амбіцій. Тобто ніяких нібито навчальних 100-тисячних угрупувань на кордоні з Україною. Але справжні навчання будуть. Міжнародні миротворчі операції, програми військової освіти та обмінів із західними партнерами. Така взаємодія допоможе НАТО відстежувати зміни та тенденції всередині російських збройних сил. Перед Росією стоятиме задача із зірочкою – заробити чи то відновити довіру західного світу і водночас зберегти обороноздатність. Якщо ж влада Росії буде повалена через військовий переворот або федералізацію без відмови імперського наративу, усе залишиться, як і було. Ті ж стратегічні амбіції та інструменти для їх досягнення. Чи були хоч якісь проблиски демократичної надії в Росії за останні 30 років? Президент Борис Єльцин, перший лідер пострадянської Росії, декларував відкритість до співпраці із Заходом, бо це було в економічних інтересах. Але він же керував жорсткою Першою чеченською війною та початком Другої, які були спрямовані на придушення визвольних рухів. Ну і, звісно, привів до влади Путіна. Дмитрій Медведєв, яким Путін розбавляв своє нескінченне панування, був просто маріонеткою. Його задача була потримати президентське крісло і вчасно його звільнити. Президентські вибори вже тоді не були ані демократичними, ані прозорими. Але навіть якщо уявити нормальні вибори, не факт, що результат був би іншим. Після економічно складних 1990-х багато росіян асоціювали ліберальні реформи з безладом і бідністю. Таким чином сформували своєрідні
своєрідний суспільний договір. Свободи і права обміняли на стабільність і порядок. Мовляв, робіть, що хочете, головне, щоб були гроші, їжа, робота. Лякаючи поверненням до хаосу 90-х, режим зміг консолідувати владу і утримувати контроль навіть під час наступних економічних спадів. Та все ж таки основною проблемою демократичної трансформації Росії є ідеологія. Саме імперський світогляд досі утримує єдність між різними регіонами та народами РФ. І він же формує як національну ідентичність, так і зовнішню політику. Ніяка демократична модель просто не має шансів, адже будь-який відхід від імперської парадигми загрожує розпадом штучної єдності, яка історично тримала Росію разом. Простими словами, або велика Росія, якій усі заздрять і хочуть якось нашкодити, а вона відбивається, або хаос і бідність. Кремль робить дуже багато для того, щоб не припускати навіть думки про існування якоїсь альтернативи. Тому запит на демократію в Росії відсутній. Один із доказів – поведінка російських опозиційних діячів за кордоном. Намагаючись зберегти підтримку, вони не закликають до рішучих дій, а ставлять під сумнів необхідність постачання зброї Україні і паралельно відбілюють російський народ від будь-якої відповідальності за війну. Навіть Росію майбутнього вони бачать через якесь викривлене дзеркало, ніби колись демократія там з'явиться сама собою, а всі ці проблеми російського націоналізму та колективної політичної відповідальності за минуле і теперішнє Росії так само кудись зникнуть. Ще один доказ відсутності запиту на демократію та гуманізм – свідчення тих українців, які намагалися спілкуватися зі своїми родичами, друзями та знайомими в Росії. Попри те, що стверджує так звана російська опозиція, дуже багато росіян підтримує і Путіна, і війну, і ту саму ідею великої Росії. Тобто сподіватись, що одного дня вони прокинуться з бажанням жити в демократичній країні і вийдуть на протести проти влади, м'яко кажучи, наївно. Якийсь протестний потенціал росіяни все-таки мають, але його не вистачить, наприклад, на так звану кольорову революцію заради демократії. У березні 1991-го в Москві протестувальники вимагали відставки президента Горбачова та висловлювали підтримку Єльцину. Ця масштабна акція зібрала лише до 500 000 учасників, близько 5% населення Москви на той час. Для розуміння, під час Революції Гідності на Майдан виходив понад 1 мільйон людей з усієї країни, а в Києві тоді проживало менше ніж 3 мільйони. Російський протестний рух у цілому майже не має перемог. Успішним випадком можна вважати серпень 1991-го, коли під час спроби державного перевороту в СРСР кількасот тисяч людей вийшли на вулиці Москви та інших міст на підтримку демократичних реформ. Уже з 2000-х років політичні та антипутінські протести в Росії хоч ще й мали місце, але ніяк не впливали на режим. Протестувальники обурювалися фальсифікацією виборів, авторитаризмом, придушенням свобод. У різні моменти участь в акціях брали ліберали, націоналісти та звичайні громадяни, незадоволені ситуацією. Марш мільйонів у травні 2012-го, в день чергової інавгурації Путіна, став переломним моментом російського протестного руху. Хоча мільйона там не було, це фактично стало останньою масштабною політичною акцією протесту у Росії. Захід завершився жорсткими сутичками між протестувальниками та поліцією та масовими арештами. Своєю репресивною реакцією Кремль зменшив, а згодом і зупинив подальшу потенційну активність. У 2024-му під час президентських виборів у Росії противники Путіна приходили на виборчі дільниці рівно о 12:00, щоб показати єдність у своєму протесті незалежно від того, чи голосували вони. Українці трохи наївно очікували масового повстання росіян у 2022-му, після початку вторгнення Росії в Україну. Але більшість російського населення залишилась байдужою до геноциду українців. Це стало ще одним доказом того, що в Росії немає запиту на ціннісне, гуманістичне, державне управління. Запиту немає, але теоретично шлях, яким Росія може дійти до демократії, є. І навіть не один. Але для того, щоб на нього стати і зробити перші кроки, треба, щоб, як то кажуть, зійшлися усі зірки, щоб багато різних процесів перетнулися в одній точці, від якої можна буде відштовхнутись.
Звісно, навіть маючи таку дорожню карту, ми все ще важко можемо уявити демократичну Росію. Історичний досвід показує, що жодна імперія не є неспроможною трансформуватися в демократію, адже сучасні країни ЄС постали якраз із руїн колишніх імперських систем. Але Росія запізнилася на цю вечірку падіння імперій. Від царизму до сталінізму і путінізму російська держава стабільно концентрувала владу в руках централізованої еліти. Будь-які ознаки опору придушували, а національні ідентичності підкорених народів стирали. Тож, як би прикро це не звучало, але сценарій демократизації Росії до 2032 року малоймовірний. Немає ознак того, що ядерна держава з величезними людськими та військовими ресурсами зможе зламати свій глибоко вкорінений автократичний лад, і що взагалі допустить думку, що це можливо. Авторитарні ядерні держави ще ніколи успішно не переходили до демократії. Якби Росії вдалося зробити це еволюційним шляхом, світ мав би унікальний прецедент. Щоб Росія перейшла до демократії, потрібна цивілізаційна перебудова, вільні та справедливі вибори, верховенство права, захист прав людини, формування сильної громадянської спільноти. Та для того, щоб побудувати нове, треба зруйнувати старе. Але поки щось не видно тих, хто хотів би і міг за це взятись. Ані в Росії, ані поза її межами. Крім того, якщо Захід і далі відходитиме від ліберальних цінностей, Росія буде ще більше впевнена, що все робила як треба і рухалась правильним шляхом. І тоді про демократизацію вже не може й бути мови. Позитивні зміни можливі, якщо Москва як центр влади поступово втрачатиме своє домінування, а регіональні сили ставатимуть сильнішими. Захід, у свою чергу, має подолати страх перед тим, що Росія може змінитись, і ці зміни не обов'язково ведуть до катастрофи. Тоді може з'явитися шлях спочатку до тривалого миру, а потім і до подальшого розвитку людства на основі ліберальних цінностей. Але навіть з демократією Росія цілком може залишатися націоналістичною та імперіалістичною. Якщо нею і далі будуть рухати її, скажімо так, історичні і культурні особливості, вона все ще становитиме загрозу для сусідів, навіть зі свободою слова, чесними виборами і опозицією. Так, Сагайдачний Security Center бачить один із можливих сценаріїв майбутнього Росії. Він непоганий, але поки що, на жаль, малоймовірний. Та все може змінитися. Якщо хочете дізнатися про інші сценарії, підтримайте наш канал підпискою, лайками і коментарями. І разом ми дізнаємося, чи зможе Росія колись стати нормальною. Не зможе. Дякуємо за перегляд.